чиновники укотре проти журналістів. За кілька годин до прямого ефіру народного ток-шоу працівники ратуші вирішили перешкодити будівництву виїзної студії на площі Ринок. Чому зробили це, попри усі наявні дозвільні документи, дивіться. На годиннику 8 ранку робочий день ще й не почався, а біля ратуші за 20 муніципалів. Прийти сюди їх змусив заступник мера Сергій Бабак, аби перешкодити будівництву мобільної студії. Напередодні медійники отримали усі необхідні дозвільні документи, але праву руку міського голови найбільше хвилює, чи встигнуть закінчити до опівночі. Рішення виконкому чітко прописано, що подається заявка на машину. Ми це подали. Да. Але ця техніка має бути забрана до 11 години. Так в рішенні виконкому прописано. Це не моє рішення. Але якщо у вас є вечірні події, то техніка ж забирає речі в 12-й ночі, в 11-й ночі. Як тоді з цим? Це регулює ратуша сервіс. Це не моя компетенція. Тоді чому ви тут, якщо це регулює ратуша сервіс? Про яке саме рішення виконкому йдеться, пан Бабак згадати не міг. Спочатку посилав до муніципалів, потім на поміч покликав невідомого чоловіка. Той представився чи то жартома, а чи серйозно, керівником болардів. Журналісти жарту не оцінили, урешті щинився крик. Я говорю. Я слухаю вас. Значить, він посилався на оце рішення виконкому, так, про те, що саме тут вказано, що наша сцена на колесах повинна в 11 ранку покинути територію площі Ринку. Через чверть години перепалки виявилось, що у документі жодної згадки про те, що до 11 години ранку студія повинна поїхати, немає взагалі. Забувши про норму, чиновники почали перевіряти адресу та детально вивчати документи, які самі ж і видали. Почали шукати різні формальні причини, там ледь не кома, а чому так, а чому ця машина завозила, бо так вона ж є в документах, але вона могла би там не завозити, а треба, щоб ваша. Ну це формальні причини. Ми знаємо ставлення чиновників, зокрема міського голови до проекту «Народне ток-шоу», коли він просто боїться приходити на наші прямі ефіри, уникає їх. Відтак, о 19:15 народне ток-шоу таки вийде у прямий ефір, аби проаналізувати, хто має більше шансів очолити наше місто на найближчі 5 років. Віра Лабич, Вадим Шесмецький, «Правда наживо», телеканал НТА. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.